зараз вся Україна завмерла в очікуванні рішення наших суддів. За глядацьким голосуванням Анна і Світлана боролися за право залишитися у X-факторі. І саме судді повинні зараз вирішити, хто у цій битві вийшов переможцем. Як ви знаєте, мені Йолка залишила свій голос. Вона сподівалася, що я обиратиму серцем. І моє серце підказує мені, я не можу вибирати між цими двома. Я розділю свій голос між Анною і Світланою. Тепер ваша черга, панове. Сергію, слухаємо вас. Конечно, это трудный выбор, безусловно, в очередной раз. Мне не хочется прощаться ни со Светой, ни с Аней, замечательными певицами, которые так виртуозно украшают и оттеняют это, в общем и целом, мужское шоу. Но приходится делать какой-то выбор, и песни «За жизнь» были исполнены прекрасно обеими артистками. Аня, вы молодец. Вышла когда Света, я не ожидал от тебя, дорогая, что ты так можешь, как на фестивале Сан-Ремо. Это была Италия. Это было невероятно. Мне вспомнились Лена Бьюлкати, Фьордализо, эти великолепные певицы, которые блистали когда-то. И сейчас их имена знают во всем мире. Вот ты была на их уровне. Это было невероятно. Но даже если бы ты не была на этом уровне, все равно я бы свой голос отдал тебе, потому что у меня нет другого выбора. Конечно, за Свету. Дякую. Це передбачувано. Світлана має голос від Сергія Сусєдова. Серега. Мы все уйдем когда-нибудь, и это нас единит. Равны перед судьбой. Кому из вас уйти, не спев куплета? Дай Бог уйти вам с гордой головой. Я эти стихи посвящаю вам обеим. Но голосую за Аню, потому что только так должен голосовать в моей ситуации судья и продюсер категории 25+. Спасибо. Аня моя голос від Сереги. Дякую. Спасибо, Оксана. Ігор, твій голос вирішальний. Спасибо за твоє велике серце. Оксаночка. Ну, вибір складний ще й тому, я хочу вам сказати, що я не уявляю собі Серегу той, який сусідів, без квітів. Виходить сусідів, що в нього жодної квітки немає. З іншого боку, я не уявляю собі, як виходить Серега, і що він буде казати. 25+, ми знаємо, як буває добре і без жінок. Це ж нонсенс. Категорія хлопці, вона всім гарна. Погано лише тим, що в мене в цьому сезоні я працюю катом, палач російською. Дівчата, я зараз скажу, хто покине наше шоу на 6-му ефірі. І мій вибір опирався виключно на пісню «За життя». Мені здалося, що краще пісню «За життя» сьогодні виконала. І, відповідно, вона залишається в нашому ефірі. Свята. Отже, вітаємо. Світлана, ти залишаєшся в X-факторі. Доклади максимум зусиль, аби не переживати цей страх за тиждень. Дякую тобі, ти сильна. Спасибо большое. Це була Світлана Вінник і ваші оплески. Спасибо. Ань, ну що казати, ти знаєш, як я за тебе вболівала. Ти зачаровувала, ти надихала. На тебе хотілося дивитися, тебе хотілося слухати. І я невимовно вдячна, що ти стала такою важливою частиною X-фактору. Тепер ніхто не буде сумніватися у твоєму таланті. Ти була серед найкращих у другому X-факторі. Дивись, зала підтримує тебе. Ці оплески для тебе. Вони чекають на твоє слово. Я думаю, що тобі зараз є що сказати. Я хочу сказати большое спасибо, в першу чергу, тим людям, які мене підтримували, всі 6 ефірів. Огромне спасибо
всей группе стилистов, костюмеров, режиссерской группе телеканала СТБ, которые сделали меня такую, какая я предстала перед вами в новом образе, возможно, с новым характером, в новой силе. Всем вам огромное спасибо. На сегодня для меня это шоу закончилось так неожиданно. Очень хотелось бы продолжать его дальше, но это ваше решение в первую очередь. Дякую, Аня. Я тоже хотел бы от лица продюсера категории 25+ поблагодарить телезрителей, потому что благодаря вашему решению теперь-то, наконец, категория «Мальчики» и категория 25+ могут смело пойти вместе в баню. Дякую. Аня, кожен твій вихід на нашу сцену був пам'ятним. І я переконана, що твої виступи не скоро забудуться глядачами. А ми тебе точно не забудемо. І я зараз хочу, щоб кожен пригадав, якою ти була у X-Factory. My whole life waiting for the right time to tell you how I feel. And though I tried to be slow, очень интересное впечатление вы производите. Я пришла на этот проект, чтобы как-то изменить свою жизнь, а не для того, чтобы вернуться обратно и в то, что было. Расставание мы потеряем. Я не верю, я не верю. Далее мы хотим бачити Аню. Не считаю, что ты безумный. Это моя мечта. Почему не воплотить ее? Должна пройти самое интересное, самое эффектное, самое обаятельное. Анна Охрицка. Я к нему подниму. Анна Охрицка. Категория 25+. Голосуйте за категорию 25+. 25+. Мы повидали жизнь. Хочется обратно. Аня, это было очень ярко, стильно. Такие контрасты, такая техника и такая душа при этом. Удивительно, спасибо. Круто. Это было лучшее ваше выступление за все туры нашего конкурса. Вот я не представляю дальнейшей своей жизни без вот этого всего. Это так затягивает. Боляче і сумно. І дуже не хочеться прощатися. Та я вірю, що ми прощаємось ненадовго. І взагалі ми не прощаємось. Ми просто кажемо до побачення. Ти частина нашої великої сім'ї, пам'ятай про це. Ваші оплески, Анна Охрицька. Тепер їх шестеро. Тепер вони прагнуть ще більшого. Тепер боротьба стає ще жорсткішою. І рівно за тиждень шестеро обраних зійдуться у Герці на цій сцені знову. І випробування на них чекає відповідне. За тиждень на X-Factory оркестровий вечір. Учасники співатимуть усім відомі хіти у незвичній обробці і в супроводі повноцінного живого оркестру. А гостею сьомого раунду революційної битви стане всесвітньо відома диско-діва Глорія Гейнор! Попереду найцікавіше, ви знаєте про це. А на сьогодні це все.
З вами була Оксана Марченко. Це «Х-фактор». Тут вашою волею і саме за вашою участі народжується легенда.